з найбільшої у світі виставки собак World Dog Show 2021 повернувся з перемогою власник розплідника бернських зененхундів. Чемпіонат відбувався у Чехії і традиційно зібрав більше 20 тисяч учасників. Щороку охочих виставити своїх вихованців на показ зростає, розповідає Олександр Червінський. Для нього, зізнається, участь у змаганні – це не просто престиж, а стиль життя. Виставка – це вищий пік розвитку питомця. Виставка – це вищий пік розвитку розплідника. Ти показуєш, чого ти досяг, які твої успіхи в певній сфері. Тобто, можеш показати або як вони у тебе добре живуть, або які вони довговічні, в розумінні, який їх вік. Восьмирічний Брюс – перший бернський зененхунд з України, що показав високі результати в породі цьогоріч. При оцінці чотирилапих на рингах журі зважає на рухи тварин, ритм, статику, граціозність, синхронізацію і швидкість. Підсумковий конкурс «Best in Show» є фінальним акордом змагання. Його улюбленець, розповідає Олександр, мав більше 40 суперників. Брюсу 8, утім, попри вік йому вдалося добути друге місце в класі ветеранів. Літо ми займалися іменно непосередньо чемпіонатом. Зліта ми займалися безпосередньо перед чемпіонатом. Тобто Брюс все зробив без помилок. Ніяких не було запитань. 9 суперників він мав. Відібрали 4, і він був четвертим. Зробили ще 2 кола. І суддя виставила нас з 4-го на 1-ше. І всі почали аплодувати, бо були з тим згідні. Всі почали хлопати, тому що теж були всі согласні. Щороку власник розплідника бернів готує своїх підопічних до змагань. Виставка європейського і світового рівня – це завжди нові відчуття перемог. А цього року, каже Олександр, вразила кількість учасників. В усіх за плечима десятки змагань. І всі красені буквально дихають породою. А ще дуже схожі, чи не єдина відмінність – країна у собачих документах. В цьому році, я думаю, що у пацанів була найбільша... У цьому році була найбільша конкуренція за всі 10 років. Литва, Голландія були хороші. Кілька було чеських, іспанські були прекрасні, що запам'ятались. Найбільша концентрація чемпіонів там, на чемпіонаті світу. Це такий експо-комплекс, вони по всій Європі. І у них проводять ці чемпіонати. Для підтримки собак у формі необхідні щоденні заняття, наголошує досвідчений кінолог. Каже, що легко працювати з породистими, оскільки вони більш тямущі, швидко навчаються, ростуть і розвиваються. Окрім ласкавого сором'язливого Брюса, Олександр Червінський також представив на чемпіонаті світу в Брно ще 3 собак зі свого розплідника. Усі повернулись з нагородами.